Український співак та композитор Степан Гіга є уродженцем села Білки, що на Закарпатті. Вже понад 45 років він дарує слухачам українську пісню. Наразі у артиста триває ювілейний тур, присвячений його 60-річчю. Не оминув Степан Петрович із своїм концертом і рідний край. Пан Петрович люб'язно погодився, йому буквально 2,5 тижні назад був ювілей, 60 років. І от один із перших концертів, фактично єдиний на Закарпатті, він дав згоду зробити в Іршаві. І ми попросили його порадувати наших земляків своєю творчістю. Якщо хочете правду, я в цьому залі так от професійно не працював років 30. І мені приємно, що вдома я тут народився, що мене Степан Степанович попросив, каже, давай зробимо концерт, тим більше, що у тебе зараз ювілейний тур, так, у мене ювілейний тур по Україні. От я згодився, ми приїхали сюди не заробляти гроші, а просто зробити те, що ми робимо, скажімо, для іншого глядача, там, чи в Львові, чи в Києві, чи немає значення де. Зробити це для наших іршавчан, для моїх земляків, я тут народився, в Білках. Сьогодні, я думаю, що це шоу, яке буде представлено в новому форматі, з новими, можливо, творами. Ми чекаємо з нетерпінням разом із своєю сім'єю. Сьогодні приїхав і буде радувати всіх нас, іршавчан. Можна з впевненістю зазначити, що у Степана Гіги співоча вся сім'я. На концерті у Іршаві лунали пісні із уст сина, доньки та внука артиста. Коли мені було 3 роки, я почав вже на сцену виходити. Співати почав 5 років. Часто, майже кожен день, виходить, у нас зараз тур почався, в принципі, кожен день. От, вчора ми були в Києві, сьогодні тут, завтра їдемо на Івано-Франківщину. Кожен день, в принципі, рухаємося. Всі пішли, поступав батька, і мій брат, і мій син, і я. Тож ми всі завжди поруч з ним. Завжди. Всі виступаєте? Всі, абсолютно. Виступаємо від найменшого до найстаршого. Співак запевняє, що хоча тур і ювілейний, та це не підсумок творчості. Попереду ще багато концертів та нових пісень. Є мої колеги, які йдуть зі сцени кожен рік. Прощаюся з глядачем. Я не прощаюся і не буду прощатися. Я буду працювати і буду працювати довго. Тому що я цим живу, я це люблю і я це буду робити. І це роблять мої діти. Йому скільки років, так? Я хочу, щоб стільки років, щоб я хоча б наполовину так пів. Дійсно, він кожен день працює. Так, як колись, нічого не помінялось, кожен день сидить, пише, розмовляє, дзвонить пісні, тобто має на увазі плані рух життя, його продовжується, він не зупиняється. От цю енергію я хочу в нього навчитися використовувати. Рідні зазначають, що артист встигав усе – бути успішним на сцені та люблячим батьком в сім'ї. Ця людина для мене завжди була прикладом, я завжди на нього рівнялася. Це людина, яка мене завжди підтримує у всьому, від дитинства і дотепер. І хочу сказати, що вдячна йому за все, люблю його безмежно. Він дуже люблячий батько, тобто він завжди увагою, щоб мені щось приділяє. Тобто ми завжди разом майже, тому що концерти, рухаємося в машині разом, але навіть якщо він десь далеко, він дзвонить, тобто люблячий батько. Ну і він любить свою роботу, він робить її дійсно щиро. Варто додати, що на концерті Степана Петровича нагородили відзнаками – обласною та всеукраїнською, які стали приємною несподіванкою для артиста. Захід пройшов за сприяння народного депутата України Валерія Лунченка.